лазерный пистолет. Light Strike від WoW. Маємо такий зручний в руці, дуже зручно. Що до дорослого, що до дитини підходить. Є в нас тут прицільна мушка. Це якщо грати стрільба по мішенях. Вмикаємо. Готовий до стрільби. У нас є регулювання звуку, тихіше, голосно і середнє. І є переключення режимів стрільби. Перемикання. Закінчились патрони. Через деякий період вона починає стріляти знову. Звукові та світові ефекти дуже зручний. Навіть є наушники, вихід на наушники для того, щоб не чув тільки той, хто стріляє. Ось така у нас іграшка.